футбольна команда ФК «Вілок» тепер, то, що в 2016 году грає за «Вілок» ФК, тому що перед тим три роки подряд, 13-м, 14-м, 15-м, були чемпіонами, тоді названня команда було «Болаж ФК Тісо Уйлок». А тепер на балансі сільської ради, так що тепер ФК Тісо Уйлок. То, що я 5 років тому назад, коли ми були ще у Виноградові, я обіцяв, що Вілок з цією командою, з цією составом буде 5 разів подряд чемпіоном Виноградовського району. 3 рази за вже є, четвертий раз вже воскресенье, думаю, буде поставлена буква на І, що Вілок четвертий раз стало чемпіоном району, а п'ятий раз, то ще увидимо, що буде на наступний рік. Слава Богу, що футбольна команда тепер у нас на хорошому рівні. Дуже багато допомагає і депутат Виноградовської районної ради Болаж Юлій Йосипович, тому що без нього футбольна команда і не существувала б, і не було б. За Вілок грає легіонер навіть з Угорщини, це правда чи ні? То, що грають, грають, ну, слава Богу, грають. Наші грають там скільки? Більше, ніж 10 чоловік із Виноградовського району, починає від Севлюша, суботу грають там, а неділю грають тут. То, що грають, грають, слава Богу, щастя для нас, допомагає, звісно. І ми йому вдячні за те, що вам приходить і забиває голи те, що треба. Ясно. Значить, не лише нас грають за Мадярщину, але і вже і мадяри грають я за Україну. Я і тепер суботу був на футбольному матчі, де там наші грають теж, вілоцькі є, троє, і грають, і грали, слава Богу, виграли, так що команда на хорошому рівні, так що я думаю, що четвертий раз 100% в воскресенье вже будемо чемпіонами, і вже, а п'ятий раз, то що обіцяю, не знаю, треба жити ще далі. На жаль, що роками ніхто не творився із цим стадіоном. Стадіон повністю почти вже був розвалений, як бачимо, і ззаді трибуна. Слава Богу, в цьому році мені допомогли і свої депутати, і свої бізнесмени вілоцькі. Слава Богу, що могли ми трибуну привести в порядок. Вона ще не повністю зроблена, але стараємося. Через тиждень-два вже трибуна буде до кінця зроблена. Перероблено водопостачання, світло, євроремонт внутрі зроблений, душові зроблені. Так що можемо приймати будь-яку команду. Дуже багато команди мають всякого приміщення, як ми тепер маємо цю трибуну, що повністю зроблено під євроремонт. Ми стараємося роками, наша молодіж, я дуже задоволений ними, підтримую їх і підтримую, і весь Вілок підтримує. Тут дуже багато болівальників виходять на ігру, хлопці стараються. Но слава Богу, і тепер станемо чемпіонами, і думаю, і на слідуючий рік ще будемо все продовжувати, будемо розвивати спорт у нашому селі. Ці всі кошти були виділені із бюджету Вілка, так що стараємося. Ця команда, яка четвертий раз тепер стане чемпіонами, команда та, то що в 2007 році виграла, даруємо радість дітям Києві. Пам'ятаєте, коли перший раз в історії Закарпаття Виноградовського району, і ті хлопці теж саме тепер грають і займають перші місця. Значить, я так розумію, це в основному вілоцькі хлопці. Так, в основному вілоцькі хлопці. Із угорської школи було 9 чоловік, які виграли Кубок України. То, що даруємо раді дітям, і балансовано, і все целиться на команду футбольної ФК «Вілок». Що представляє собою зараз селище Вілок, з чого воно живе? Назвіть, які тут є підприємства зараз, взагалі інфраструктура трошки Вілока. На сьогоднішній день у Вілку працює обувна фабрика. Тут італійці взяли в руки тепер і робить деревообробний комбінат. На цих працюють приблизно десь 250 чоловік. СМТ Вілок жиє не із цих підприємств, а на сьогоднішній день у Вілку знаходяться 9 бензозаправок. Продають тютюнові вироби і алкоголь.
ці всі кошти надходять у селищний бюджет. В цьому році, на сьогоднішній день, ми вже потратили більше як 6 мільйонів гривнів. Це дуже велика сума. Ми тільки 3,5 мільйонів гривнів потратили на 5 вулиць. Повністю капітальний ремонт 5 вулиць. Мільйон гривнів потратили ми на садик. Там тепер теж йдуть ремонтні роботи. Опалення повністю переробляють. У квітні відкрили нову групу садику. Ще й на сьогоднішній день ще могли б взяти більше дітей, просто не вистачає нам місця. А на слідуючий рік ще хочемо і п'яту групу відкрити. 1 мільйон гривнів теж потратили на амбулаторію нашу Вилоцьку. Там теж вже роками то все розвалювалося. Туди ще від... І на стадіон, де тепер сидимо, теж більше як 300 тисяч гривнів. Якщо з'єднуватися, пару сіл, якщо з'єднають, то рахуйте, наші гроші пропадуть, коротше, одним словом. Ми не себе будемо фінансувати, а нам треба буде ще й останні села фінансувати. Так що я проти цього, але останнім часом дуже вже топчуть нас, щоб об'єднувалися. Але я б цього не хотів одним словом. А люди, як настроєні громада? І, до речі, з чого живуть самі люди? Тому що 250 чоловік, як ви казали, на двох підприємствах це мало. Чим заробляють, з чого проживають вони? На території селища теж ще працюють дві школи, українська школа і ВГСька школа. Це бюджетники, так. І слава Богу, що на території селища є границя. Так що не тільки вилоцькі люди, а почти з всього району сюди люди з'їжджають і там заробляють свої копійки, на жаль. Що в основному несуть, продають туди і там купують? Ну, в основному можна перевозити дві пачки сигарети, люди перевозять, а звідти вже собі купляють макарони, ну, таке. Паленку не возять? І паленку, можна дві бутилки можеш перевозити. Я якось їхав, видів, що оці води, там Олімпія, ще цілими цими возять. Так, ну і венгри теж приїжджають до нас, вони теж в нас скуповують і пиво, і паленку, і ці солодкі води. Навіть хліб вже і звідси возять, український хліб дешевший, як венгерський. Так що ми раді цього, що вони приїжджають і наші можуть їхати. І дуже багато людей їздять на заробітки за кордон. Це перше – Венгрія, Чехія, Словакія, Австрія, Німеччина, Голландія. Навіть мої знайомі у Данії були, тепер приїхали недавно із Данії. А ситуація в нашій країні дуже нестабільна, так кажучи. На жаль, що роками в Вілку нічого не робилося. Я тепер, як прийшов до влади, та бачу, що і люди дуже багато допомагають мені. Так що буду старатися, щоб Вилок розвивався. Я для цього все зроблю, щоб люди були теж задоволені мною. Коли ти робили, Йонче, бачили останній раз ремонт? Ремонт, ну, года 10, може, тому назад. Тут чуть-чуть гравій привезли, та й все. Угу. Большой гравій, навіть грубий такий, що навіть по ньому ходити не можна було. Не то, що транспорт. Да, такий большой гравій, ну, марки 50, то такий крупний гравій, он по ньому ходити. Це просто тут з цими людьми знущались. Це, як гілп, взагалі його навіть, не знаю, ні к чому представить, що он так... Кілько людей живе орієнтовно на цій вулиці? Ну, тут где-то 192-193 дома, ну, где-то 200-250 чоловік, да. І багато дітей, так? Да, тут багато дітей, звісно, живуть. Ну, це отлично зробили, що дорогу, що ребята можуть ходити в школу, навіть не треба в сапогах, тут такі ями були, от на цьому місці взагалі така яма була сантиметром 40.
Тут такі ями були, що взагалі тут ходити не можна було, не то що. Дожди були сильно, в огородах затікало. Ну тут тот, що був перед цим ГІЛП, він з цієї вулиці взагалі, він не вважав цих людей взагалі ні к чому. Він, этот, з ним можна і поговорити, і дорога зроблена, і людям допомагають, і все. Ну так що можна все, він робить, що в його компетенціях він все робить, як треба. Ромське населення. Ну, вони точно такі люди, як і венгри, як і українці. Вони вже тут живуть роками. Слава Богу, таких великих проблем у нас у селі із ними нема. Крадіжок за цих 10 місяців, що я вже працюю, може 2-3 крадіжки було всього у селищі. Люди задоволені, слава Богу, то, що ми їм обіцяли перед виборами. Я вже виконав свою роботу і буду далі старатися, щоб я все робив для свого населення, щоб піднімати свою громаду до 100%, щоб